У цій короткій інструкції я розповім вам, як користуватися вебсайтом, створеним для допомоги українкам та українцям, які постраждали від війни в їх країні. Звичайно, я говорю про «Мапуй помоц» – зручну базу даних, яка дозволяє біженцям швидко знайти підтримку в Польщі та Україні. Мене звати Марія Шмільова, і я співзасновниця фонду Culture Lab, завдяки якому існує «Мапуй помоц». Що таке «Мапуй помоц»? Це надійна база даних, яка дозволяє легко знайти місця, де біженці з України можуть отримати безкоштовну підтримку в різних формах. Ми наносимо на карту неурядові організації та державні установи, які надають допомогу. Наразі ми додали 1600 пунктів у 2 країнах. Карта доступна для всіх, хто шукає інформацію. Вона корисна як для біженців, так і для тих, хто їм допомагає. Як користуватися базою даних «Мапуй помоц»? На інтерфейсі сайту ви побачите 2 пункти для вибору – «Я біженець» і «Я організація». Натискання на відповідну кнопку визначає перспективу користувача. Тепер ви можете шукати дані в базі. Ми можемо зробити це як вручну, просто збільшивши регіон, який нас цікавить на карті. Однак простіше ввести радіус дії. Ми можемо вибрати країну, Польщу та Україну, та окремі воєводства чи області. Поруч можна вписати місцевість. Коли вкажемо область, яка нас цікавить, карта звузиться до пунктів, розташованих там. Для пошуку також зручно використовувати категорії допомоги. Їх можна знайти на панелі над мапою. Натиснувши на категорію, наприклад, проживання та житло або психологічна підтримка, ми побачимо підкатегорії. Вибравши підкатегорію, підтвердимо свій вибор кнопкою «Додати». Можна вибрати кілька категорій одночасно. Знайдені пункти відображаються на карті і поруч з нею у вигляді вікон. Після натиснення на певний пункт ми будемо перенаправлені на профіль відповідної організації. Тут знайдемо контакти та інформацію про тип підтримки. Пунктом допомоги можна поділитися в соціальних мережах або визначити маршрут до неї. Можна шукати конкретну організацію або проєкт, якщо знаємо його назву. Дані також можна відфільтрувати. Наприклад, вказавши, чи шукаємо стаціонарну чи онлайн-підтримку, або за типом об'єкту. Виділити можна також вразливі групи, такі як люди похилого віку, спільнота ЛГБТ+, люди з інвалідністю або біженці з-за меж України. Інтерактивна карта – це основна мета «Мапуй помоц». Однак на сайті відбувається набагато більше. Новини. Вкладка «Новини» призначена окремо для організацій і окремо для біженців. Коли ви заходите на панель «Новини», потрібно переконатися, що перед вами новини призначені для організації або для біженців. Вибір можна зробити у верхньому лівому куті сторінки. Реєстрація в «Мапуй помоц». Поруч у верхньому правому куті знаходиться кнопка «Увійти» і «Додати пункт». При натисненні на кожну з них ми потрапимо на сторінку входу в систему. Потрібно буде заповнити свої реєстраційні дані і знову натиснути кнопку «Зареєструватися». Посилання для активації буде надіслано на вказану електронну адресу. Після активації облікового запису та входу в систему ми отримуємо профіль. Це дозволить нам додати власний пункт допомоги, створювати власні списки та додавати інші організації до обраних. Створення списку та обраних пунктів. Творення списків. На сайті легко створювати власні списки пунктів допомоги. Це можуть бути, наприклад, організації у певному місті, які надають певний вид допомоги. Після вказівки категорії, підкатегорії або місця, яке вас цікавить, вибрані пункти будуть відображені на головній панелі мапи. Щоб створити список, просто натисніть кнопку «Додати» у списку в верхньому правому куті пункту. До списку можна додати кілька пунктів. Після додання першого пункту на сторінці з'явиться синя смуга. Завдяки їй готовий список можна легко роздрукувати або завантажити на комп'ютер.
Якщо ви залишите сторінку, ваш вибір не буде збережено, тому варто не забути завантажити створений список. Поруч з назвою організації також є кнопка «Копіювати посилання». Скопійоване посилання можна легко надіслати другу, поділитися або зберегти. У довідці мапи також є опції для підтримки організації. Вони включають, наприклад, створення профілю, додавання пункту або коментування. Однак вони не потрібні, коли ви шукаєте підтримки. Пишіть нам! Цей урок мав на меті показати вам, як використовувати мапу і помилки на практиці. І таким чином зробити свій внесок у покращення ситуації українських біженців у Польщі. Я сподіваюся, що після перегляду відео ви зможете працювати і використовувати основні функції нашої бази даних. Всі, хто має додаткові запитання або просто хоче дізнатися більше про мапу IPOMOC, запрошуємо зв'язатися з нашою командою. Ви також можете знайти нас у Фейсбуці і Інстаграмі.